Частина прихожан Свято-Георгіївського храму села Юрінці, що у Сатанівській громаді, виявила бажання перейти з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Поспілкуватись із священником стосовно переходу до Православної церкви України жителі сіл Юрінці та Покрівка Сатанівської громади, що є прихожанами Свято-Георгіївського храму, прийшли вже вдруге. На порозі настоятель храму отець Петро Бабак та благочинний Городоцького округу отець Олексій Добош запрошують людей зайти до церкви, на що ті не погоджуються. Жителька Юрінців Аполінарія Бурак пояснює, через те, що до храму приїхали жителі села Клинове, що за 15 кілометрів від Юрінців. Що поприїжджали такі побочні, хай наші, бо люди, Покрівка і Юрінці, но Клинове сюди нічого не мають, а вони всі поз'їжджалися сюди. Яке вони право? Ми рішаємо. Коли прихожани все ж заходять до храму, благочинний Городоцького округу отець Олексій Добош пропонує скласти протокол та проголосувати за перехід до ПЦУ всіх охочих відразу ж та пояснює, чому до храму приїхали жителі Клинового. Голосувати, приймати участь у зборах і голосувати мають право. Ось тут є пункт 1-2, хто має право приймати участь у зборах. Мають право люди, які є членами цієї громади. Не жителі всі Сатанова чи Юринець, а ті, які є членами цієї громади. Далі благочинний пропонує усім присутнім зареєструватись на зборах та проголосувати, аби прихожани храму за умову 2/3 голосів змогли зареєструвати статут релігійної громади Православної церкви України у військовій адміністрації. Провести голосування прихожани, що бажають перейти, не погоджуються. Житель Покрівки Юрій Браніцький пояснює через те, що не всі жителі сіл присутні. Зараз багатьом людям невозможно прийти. І зараз ви пропонуєте, щоб ми проголосували. Значить, якщо голосування буде, значить голосування буде по паспорту, який приписаний на Юрінцях і Покрівці. Так, все. Так. Більше немає Юрінці, питання. Покрівка. І оці канонічні церковні вимоги, що є членами ж самі цієї громади, не інших конфесій, не ті, які люди безвідносні. Це зрозуміло нам. На зборах домовляються, що вирішать день проведення голосування та повідомлять про нього всіх прихожан. Після домовленостей люди спілкуються з настоятелем стосовно його церковної та громадянської позиції. Жителька Юрінців Аполінарія Бурак запитує, чому отець Петро не присутній на похоронах військових разом зі священниками інших конфесій. А що нема нашого отця Петра? Чого нема? Чого він нашого солдата, якого ми під мирним небом тут живемо, ми не чуємо вибухів, нічого. Чого отця Петра коло нас нема? Отець Петро показує листок з іменами військових, за яких, каже, молиться постійно. Після тривалих дискусій прихожани розходяться. Коментарі настоятель говорить, є патріотом своєї країни, молиться за мир, але до Православної церкви України не перейде, навіть якщо 2/3 прихожан проголосують. Я би не мав права служити. Я, як священник православний, забороняється мені сослужити іншими конфесіями. Це заборона є, апостольське правило. Я вірний служінню нашій Української православної церкви під керівництвом блаженнішого Онуфрія. Якщо, звичайно, вони скажуть, що звільнити Божий дім, я звільню, буду індивідуально молитися. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.